починали будуватися і ще з спокійним моїм чоловіком, який 39 років помер від раку, і я залишилась з 2 доньками. А отут на цій території ми з ним залили тільки фундамент. Він захворів, і за 2 роки його не стало. І я залишилась з 2 дітками. Його мамі було 9 років, а старшій доньці було 13. Але він настільки просив, коли він хворів, він лежав майже 10 місяців, боровся з життям. Ми зробили, мабуть, 5 операцій, оперативних втручань. Йому видалили 1 нирку, потім спасали другу, але нічого не вийшло. Він перед смертю сказав: я тебе дуже прошу, тільки не продавай цей участок. Ми планували з тобою тут жити, і щоб для наших діток було повітря і все. Оце я будувала 14 років. 25-го пішла перша колона, тому що ми чули цей звук, і можна було піднятися, можна було побачити, як вона по тій дорозі. Це зараз зелено все. Це вони десь там? А вони отам по тій дорозі, що з Бородянки, вони звідти їхали. Десь о 12-й годині чуємо, знову такий гул пішов. І сусідка мені каже: а ти знаєш, що йде страшенна колона? І я одна залишилась. Да. І виходить, що а потім вже пішли ці колони страшні, отут просто все гуділо, просто все. Вони коли стали тут, коли цей гольф-клуб, бо тут же ж поруч гольф-клуба там за тином. І коли оце двихтіла земля від цього звуку, від цього гарі, від цієї соляри, коли стояли ці танки, їх тут просто було. От так я ж, воно це зараз нічого не видно, а то навіть було видно, просто чорне все, просто їх, я не знаю скільки їх тут було, ну просто, як тоді написали, що більше 500 одиниць іде, то вони тут, а їх, мабуть, ще більше було. Почалась велика війна. Ці вибухи, ці бомбардування, ці вертольоти, ці самольоти прямо над кришею, прямо летять отак, прямо так виходиш, і я це з собакою. Мама виїжджає. А куди виїжджати? Вони по дорозі вже ходять, вони вже зайшли, вони вже стали отут. Тут ж їх якось не дуже було, хоча потім, як виявилося, я вже теж поняла, що вони і там були. Просто що не видно, бо страшно вийти, вікна закриті, вікна завішені, і страшно виходить. Не знаєш, бо вони і тут по дорозі ходять, і там по дорозі ходять, у перехресті. Я вийду, тут почали бомбити, бо ці бомбіжки, вони були просто, якби постійно. Перекинули 2 словами, як почали бомбити, мене зараз голова між плечі, тому що від цього жахіття це було дуже важко. І я бігом тікати собі, він тікати собі, і ніякої інформації, ця повна ізоляція. І тут іде толпа цих нелюдів, бо я не знаю, як їх людьми назвати. Такі, я так думаю, що чи чеченці, чи хто, такі, ці ж, така їхня. І так наводять, знаєте, автомат на взвод, і так на мене навів. Думаю, якщо я зараз шелохнусь, все, він по мені, а ворота чуть нижче, і він так над воротами попривітався, я теж привіталась, не дихаючи, тому що думаю, а другий йде, вони вдвох йшли, а другий йде з автоматом, а за ними потім ще йде, там, не знаю вже скільки їх там, чоловік 6 чи 7 було, навіть не знаю. Ті так, нормально, а ці отак, знаєте, на этом. А друга їх партія, скажімо так, в чорному були, я навіть не знала на той момент, що то буряти були. І відчуваю, знаєте, коли йде земля, здвигається під ногами, прямо аж дук, думаю, що ж воно таке? І бомбардування ж йде в цей час. А потім вже, як виявилось, то в них тут це через 4 хати, у них тут стояв повністю РСЗО, це зенітна установка. І оце вони, і там знайшли ящики, від 440 ящиків, 880 випустили звідси цих 150 5-го калібру чи 2-го, якого вони там ці здоровенні оці. І то ми в машину під обстрілом, він каже: так, лягайте, бо він ще злився, бо правильно відповідальність, ще за когось брати. Але він нас так, я впереді сідаю із малою ж собакою, Слава ззаді. За хвилину вже були аж на виїзді, аж там, за хвилину він з такою швидкістю, що я навіть не уявляю, як він їхав. Бо він тільки каже, і почали вже стріляти. Там ми вже виїжджаємо відсюди, що вже стрільба. Він каже: якщо мене вб'ють, хватай руль. Я навіть не знала, я говорю, якби я даже їхала, то я поїхала по прямій на центральну дорогу. А виявляється, що стояв їхній танк і прострілював ту всю Фрунзе повністю, аж до центру вона прострілювалась. Хто там з'являвся, хоч людина, хоч собака, вбивали всіх. І оця картина, ми як побачили, що там робиться, то наші вибухи, оці пожарища, знаєте, оці гари, оці звуки, а там теж все розбите, оці людські тіла лежать. Я говорю, то ми проїхали там 5 хвилин, оці трупи вздуті, я вже бачила через вікно. Я говорю, що якби я тут залишилась, то мене б точно не було. Вони навіть не заходили в будинок. І вона тоді каже: Люда, твого дому нема. А потім почався Армагеддон. Вони танком заїхали в цю кімнату, видно, бачите, розвалено все. Вони танком заїхали прямо в будинок. Вони з розгону, оцей весь город був, там далі видно і колії по Клубники, і по
Вони заїхали аж сюди, цю стіну завалили аж сюди. З дороги друга команда, ці розвалили, а другий, як дядь Гриша мені каже, з дороги стали, і вони гатили з цих огнеметів, ну я не знаю, як воно правильно називається. Він каже, просто йшов шлейф огню. Вони стріляли до тих пір, каже, поки твоя хата не зайнялась факелом. Ну якби змагання, каже, стали танками там на тому повороті і крутять башню. І куди башня стала, туди і вистрілили. Бо і там будинки від цього пострадали. Спочатку думали, взагалі нічого не робити. А потім думаю, малина буде, смородина буде, сад буде. А як жити? Треба городи обробляти. А сьогодні я залишилась взагалі без нічого. От цей клапоть землі, бо то вже діти, вже дорослі, там вже дочка живе. І оце я оставалась тут, і це був будинок, це було, знаєте, як кажуть, родинне гніздо, то як є, знаєте, що до мами, я його зробила так, як хотіла, щоб було всім зручно.